Короче, мужики, всем привет, я рукой привет и махаю, можу такого помахать. Значит, что я роблю? Я йду по сік, потому что, как виявилося, 50 банок поставить, типа, их закрыть сразу. Шкода відкривати. Думаю, поставлю, я ще там маю дві баклажки. Заодно й побачим. Він то не вкрав. Бачу, Дімончик їздив там по сік. Дімон, привіт. О. А я трактором не їжджу зараз, бо хочу його лишній раз заводити, тири-пири. Та тим більше нема там по що їхати. Ну, реально там йти може менше, навіть кілометр. Чи може десь коло кілометра. Коротше. Значить, собака вчора надкусив мене там трошки. 2% вже в мене менше маси. Догадайся чого. Та ні, не від страху. Діло в тому, що я вчора хотів сказати. Я хотів розказати за поняття нагрузки на цілий трактор. Навантаження, давайте так. І навантаження на його комплектуючі. На коробку і на мотор. Що створює? Це є велика різниця. Опір, який створює культиватор, в рази більший, ніж створює будь-яке інше обладнання навісне чи причіпне. Тому що плуг, він лізе в землю, він гострий, в нього букова, боковий опір. Псівалки взагалі опору, рахуй, немає, грубо говорять. Тільки її вага, це всенький опір. В фрези, певно, то позитивний опір. Тому що вона крутиться вперед по руху трактора, всі фрези крутяться так. За винятком тільки мульчерів. От, всі фрези крутяться так, і вони пхають трактора вперед. І гострі ножі лізуть в землю, вони не створюють опору, вони навіть якусь допомогу. А те, що є нагрузка на мотор і на коробку, само собою, мотор, крім коліс, ще має повертати вом, а вом повертає вала кардана, який крутить, значить, механізм фрези. То само собою ясно, кстати, у нас таке є дерево. Під ним файно сидіти, пити горілку з шашликами. Так що, хлопці, запрошую. От, але, щас. Бля. Але є... Курва, десь пальця. Всуну. Але є друга ще сторона медалі, як і в любої медалі. І все, похуй. В любої медалі. Блядь. Щось там натекло, коротше. Але... Сука, не дай Бог хтось спіздив. Йоп твою мать! Я хуєю! Пацани, по повному нахуй. По повному, блядь. Прикиньте, опа. Блядь, пиздец, щас. Єбаный. Короче, мені прийдеться тарабанити повний цей. Повну баклаху. Я їбу. Повне відро прийдеться перти. Ну ладно, що ж ти зробиш? Пиздец. Треба щось сюди поставити, муха-муха. Тим не мені. Я ця повнюня теж. Я думав, буде менше. Щас, щас, щас. Єба. Та ну нахуй, я напевно повного не буду забирати. Це жопа. Я його порозливаю. Пізда. Щас, щас, щас. Бля, прийдеться завтра зранку йти. Короче, поняли. Ну він трошки такий жовтуватий, але він не мутний, типа. Це не стьох. Блядь. Ніхіра собі. Ну кілометр з відром прийдеться тарабанити. Що я казав? А. Так що, от в чому вся заключається система. Всіх забрав, про те сказав. Тому не говорити взагалі дуже довго. Ну, загальному, коротше, систему, ці, хто мав поняти, той поняв. От. Сопротивлення культиватора. Ви бачили, як, наприклад, в профіль стоїть культиватор, да? Ні, в анфас. Це наш стандарт пункт. Тут вибори проходять. Виборчі дільниці, я секретарем був, що ти начальник. Значить, проходить опір зворотній
руху трактора. От лапи культиватора, да? Не чим густіше є, вущіше, тим більший опір, да? Наприклад, тут в мене вони стоять густо, воно мало що не так, як за собою якогось крапера суне, лопату, понімаєте? О, і через те нагрузка на сам трактор, не нагрузка на комплектуючі, а треба більше зусилля тягове прикладати трактору для того, щоб перти того культиватора. Це логічно. Я, як був малим піздюком, я думав так, ага, з плужком коні стають, а з культиватором, типа, легко йдуть. З грубером кінним. Коли мені стало 20 років, от, мені дійшло баранові. Кстати, в мене такий ключ. Моя дружина знає, що за херня. Правда, Юля? То ключ від течу. Я вам потім розкажу, щоб вона не чула. Ладно, шуткую. Значить, що я хотів казати? Ага. Мені дійшло, що значить на пара коней 10 сантиметрів шириною пів метра захвату, то є забавка, культиватор. А плуг було важче, ми його глибоко завалювали, бо хотіли там перегорати. А коні, ну коні то є коні, вони смикнули, стали, траля-ля. Ну в чому заключається істина устами младенця глаголіска? Що культиватор, він в рази-рази важчий за того плуга. Мені те дійшло на власні очі. Плуг лізе собі в землю і ріже, підрізає і перекидає. Йолки-палки. Тяжко, але набагато легше, як культиватор. Все-таки, оказалося. Я думаю, що тут вже нема що пояснювати, грубо говоря. А фрезація, нагрузка на коробку і на мотора, правильно. Ну не нагрузка на тягу. Через те сцепний вес трактора порівняно з фрезеровкою, і з культивацією, і з пашкою, він кожен раз має, не має бути різний, а є різна потреба. В різних об'ємах вона потребується, та сцепна маса. Тобто є такі моменти, коли, наприклад, от є такий в мене дружба, Сергій Пацула, да? Тобі привіт, Сергій. Він має маховики ці, на закриття влаги він їх зняв, тому що нахер надо. На культивацію він же їх цепляє, наприклад, да, тому що вони надо. На спашку там вони надо. Якби він мав би фрезу, я сумніваюся, що він би тако сів би думав, блядь, щось вона фрезу не тягне, треба навернути його. От вам, наприклад, отака історія. Робив я на агрофірмі, там була фреза, салки. Щось там, блядь, якісь там букви, хуя. Коротше, я зараз не згадаю. Но 5 метрів херня, колір неї такий темно-зелено-бірюзовий, така хуйня. В общем, введіть в інтернеті салки активна буруна. Вона називається активна буруна. От. Активний культиватор, там менше з тим, фреза, хуйза. Як то називає? В общем, називалася вона у нас активна буруна. Значить, крутиться хрень, сону, все як фрезі. У мене був МТЗЮК 1221.2 червоний. Тоді брали того малого, бо треба, щоб не сильно душив на землю, да? Не робив такі ціво. Легенько треба було тракторця, щоб він маневрений був. Був варіант Джоном, але Джон, блядь, два рази тяжчий, типу, нахер. Там, да, колеса ширші, трипири, ви ще скажете. Ну все одно, Джон почне там розвертатися, крутитися, він все одно, як не крути, каткує землю. По одному місці, навіть коли широка резина, по одному місці 10 разів, це херня. О, тим більше, що там велику дуже площу воно скаткували. От коли не все теми. Значить, я тим МТЗ-ком бачу, навіть під горку він собі от четверта, шоста, він так файно з тою фрезою. А вже з культиватором чи КПС-4 він же бачу, вже, блядь, димить нахуй, на третій, вже димить пізді. Думаю, так, то або я дурний, або що, або лижі не їдуть, або я їбанутий. І я посидів, подумав, думаю, фреза, я ж теж думав до тої пори, думаю, йолки-палки, то фрезу треба, піздец, нахуй, я не знаю, два трактора. А оказалось, то все наоборот, нагрузка, може, на мотор, там є, да, крутящий момент. Чого називається цей вал валом відбора мощності? Правильно, тому що він відбирає мощність. Оце сказанув, да, бля, їбать, скажіть ще так, як я. Тому що частина
крутящого моменту мотора йде на те, щоб крутити помімо первичного вала, щоб крутити вала відбору мощності. Через те він так називається. З тим розібрав. Хто не знав, тому що в мене є там трактористи, які, блядь, зараз кажуть, Ромку, не пізди. От. Але вони так не скажуть, тому що вони знають, що я ще теж багато що вчуся, але ще раз повторюся, дуже добре, що я ще також мені зайде часом шарик за ролик. От. Появиться настроєння комусь розказати те. І принцип дійства. І, значить, оцей вал відбору, вся хуйня, да? І йде потеря. І щоб на тій самій скорості йти, мотору треба приложити більше зусиль, тому що в нього вже та мощність, яка на колеса, вона вже, не, наприклад, там не 130 лошадей, як там МТЗ-2, а вже, наприклад, там 100, да? Йому вже треба дати більше оборотів, або він почувствує більшу нагрузку. Поняли? Розібралися з тим. Дивіться, я завжди, в мене така подводка ближе до кінця відео. І я сумніваюся, що даже половина людей додивляється, от даже до цього моменту, вони думають, так, блядь, дві минути йшов, дві минути сік зливав, дві минути бред ніс, блядь, мать йому в йоб. О, але я думаю, що той, хто знає, той додивляться до того моменту. Тим більше, що є такі пацани, яким реально там, ну і навіть дівчата, небагато, але є. От, які додивляться до кінця і кажуть, потім пишуть коментар, тому що я вважаю, що чоловік, якщо написав коментар, то він додивився відео до кінця. Бо якщо адекватний, типу, буде судити тільки по тому, що він поняв все, геть почув, і з того зробив висновки. Бо якщо я скажу «добрий день», а в кінці піздець, нахуй, блядь, щось там сталося, і він ніхуя не поняв, як він може взагалі мені щось писати, типу. Ну, є придурки, типу, тобто, ну, попадалися раніше. Ладно, добре, їдемо далі. Дерево, це прикольно, правда? Таку, блядь, флакона, блядь, і зо 2 кіля шашлика, нахуй. Такі, щоб шишка голову не впав. Коротше, і значить, з культиватором з тим всім поняли. Так само, чизель культиватор або чизельний плуг. Це окрема тема, тому що це вже скрапінг йде. Це вже глибоке рихлення. Для того бажано, щоб трактор був або на гусінічному ходу, або щоб то був кіровець по масі. Тоді можна щось з тим саме. Тому що багато в мене є, ну, бля, кажу багато, попадаються унікали, які беруть шифенга 240-го, да? Да, це, блядь, це железобетонний трактор, це взагалі, це монументальний трактор, нахуй. Нема до нього ні одної претензії, як він був без блокировки, з тим радіатором, а зараз як спереду радіатор, ще блокировка, це піздець просто. Це, блядь, не трактор, це мечта. Так що за 240-й шифенг і всі остальні оці теж поняли мою позицію. В мене теж трактор знаходиться маленький шифен. За ту коробку його, як то кажуть, як мене казала сусідка, в них тракторець МТЗ-012, да? Чи ХТЗ-012. Даже так вона колись казала, каже, якби знала, де твого трактора дупа, то я б його туди цілувала би. То, образно скажучи, людина благодарна тому тракторцеві, що він їй все в хазяйстві допомагає. Я за свій трактор так само можу сказати, нема питань. Но є одна отличительна херня, як я завжди люблю казати, що є люди, які совєтували купити, блядь, дерьмо за дві штуки. Я теж за те говорив, якийсь там зломок, де 25, я не знаю, який те 25 має бути за 2000 доларів зараз. Тим більше зараз, хлопці. Піздана. Але ви подумайте, 2 гектара, в мене уявляємо таку хуйню, що в мене МТЗ, який жере определену кількість солярки чуть не в 10 разів більше, ніж мій. Та? Приклад. Соляра, звісно, по чому була майже місяць. Страх Божий. То ви собі представите, хто остався все-таки в дураках? Чи я з таким розходом, що я все-таки, незважаючи на те, хто що піздів, блядь, що казали, що то не трактор, що то, блядь, саме більша фігня, що він не тяне, що то рівні, що то найобка, що то подйобка, блядь. Від слів тих людей мене шлина летить з рота. Бачите, як я доказую? Я, блядь, так люблю доказувати, ви замітили? Йобнутий. Але ж по правді все, ні, пацани? Все-таки, незважаючи на те все, що плели, всю ту ахінею, менше роботи робити він не став.
не перекинувся, не розлетівся. Мілше горати не став, слабше тягнути не став, тільки лучше, тому що я його доробляю. Як і любий нормальний молодий хазяїн, якщо до нього от попало таке, що треба довести до ума, то що мені, сісти плакати, блядь, чи можу доробляти? Сісти плакати, то багато ума не треба, правильно чи ні? Або нахуй купляти, щоб сісти плакати, піздець. А якщо взяти мене, як от з такої сторони, от, що я там багато чого не знав, щось вчився і так далі. Та то ж треба дякувати Богу, дурню, одне з другим, що в тебе є якась робота, блядь. Що ти не сидиш в барі, десь там не п'єш нахуй, чи там не береш в мами 20 гривень на пиво чи на сигарети. Даже такий приклад. Взяв того тракторця, поїхав десь заробив, навіть якщо ти не маєш де подітися. Та ти радуєшся, що в тебе є такий тракторець, що ти маєш де себе реалізувати свою больну фантазію. Береш, крутиш, сварка, болгарка, і за тою роботою в тебе менше часу буде на дурниці. І жінка тебе не буде піздити рушником по плечах, і діти будуть ситі, вдягнуті нафіг, бо в тебе є тракторець, в тебе є робота, повага людей. Ти поїхав, комусь щось зробив, позвонив, так, блядь, дядьку, блядь, я тобі вчора те зробив, завтра ти мені те зробиш. Воно так якось так саме собою виходить. От я там скультивував, хуяк в мене вже грузи є. Я там хуяк в мене вже, блядь, оці задні є. Піздец. Тобто, от такий приклад, да? Я люблю наводити такі приміри по собі. Я вважаю, що це, от на комусь тако подивитися, це, ну, має бути цікаво. От, ну, на що того всього я сказав, от, це, знаєте, в мене канал, от, як він створений, да? Вже, да, корчся, блогера, десь, блядь, сука, був хуйом сільським вже блогер, нахуй. Мене так один сказав хлопець, я йому чуть їбальник не набив, знаєте чого? Тому що я сказав, я не вийобуюся, блядь, я поводжуся природно такий, який я є. Я себе не строю якогось ідіота, дуріка чи всезнайку, нахуй. Якщо є якась херня, якої я не знаю, я це признаю. Є така ситуація. Ні, блядь, знайдеться дебіл, який скаже, що я тут себе корчу умніка, що я тут, значить, гноблю всіх, розказую, що я молодець, ви всі ідіоти. Скажіть то тим людям, які на мене підписалися. Лічно я по собі тако знаю. Якщо якась хуйня, я не то, що не підписуюся, а взагалі, блядь, можу навіть поскаржитися на це відео. Так що робимо висновки всі разом гуртом. Разом ми сила, слава Україні, кстати. Не забувайтеся ту фразу. Частіше її повторяйте. От. І слава нації, і піздець Російській Федерації, блядь, да? Даже ось з першого разу не виговарюється. Мене та, блядь, тут для мене ненависне слово. Але, дивіться, є люди, звісно, якщо що, попрошу пробачення в определених людей, не буду називати імена. Ці люди знають, типу, в мене неприязнь, якщо що. Тільки до тих людей, які підтримують те, що зараз робиться, які або нічого з тим, ну, типа, не то, що не роблять, багато в кого немає можливості, а в когось є можливість щось змінити. Вони кажуть, ні по. От. А от таких людей я не вважаю. От. Так що не будемо ділити на чорних і білих, на хахлів і кацапів. Людей є повно всяких. Є по всьому світу є хуйові люди. О. Не тільки десь там, і в нас так само. Але що я хочу сказати? Ви не забувайтеся, що ще є завтра і післязавтра. І не тільки вас, а ваших дітей. Добре, хлопці. Будьте всі здорові.